громади. Це голос кожного, що має бути почутим. Підходь до відкритого мікрофона та зроби так, щоб кожен почув голос твоєї громади. Так, громадські об'єднання мають бути, бо це одна із сил, яка може відстояти права саме громади. Вона була б нейтральна якась сторона. Ну, вона б відтворювала, допомагала б, може, в якихось питаннях, не лише вислухавши, а і проговоривши щось, а й діями своїми, не лише обіцянками. Бо іноді влада говорить, але не завжди воно буває так, як хотілося б. Ну, однозначно, там має бути певна раціональна взагалі використання всього, що є. Тобто, наприклад, якщо це громада, наскільки вона громадська, наскільки вона потрібна нашій громаді, що вона може зробити для нашої громади, і вже потім дивитися на фінансування і так далі. Я не можу сказати. Я категорично проти, що ті партії, які прийшли до влади, які в Верховній Раді засідають, що їм з бюджету платять гроші. Оце я би геть категорично проти. А з тими громадами я ще не зустрічалася, я не знаю. Я думаю, це должен вирішувати ті, хто при владі, дивитися, наскільки це організація, чим вона займається, наскільки потрібно, чи є якісь фінансування, ну, скільки має фінансів звні, так будемо говорити. І тоді вже вирішувати в даній ситуацію, які будуть, це вирішувати конкретно, да, ні, нужна помощ чи ні. А так судить тотально, ну, невозможно, поки немає якогось варіанта, де іменно, іменно в ситуації определеній. На жаль, у нас ми скільки раз хотіли створити теж, щоб навіть, допустимо, ще в Кринчанській сільській раді, але щось, от іменно увага таким громадським нас організаціям не дуже приділялася, тому що не було кому працювати, не було кому цей. А якщо в перспективі буде створена така громадська організація, я думаю, що бюджет також повинен допомагати, тому що громадські організації, в них також дуже багато повноважень, вони можуть участь приймати також у різних проєктах, можуть вигравати гранти, можуть з міжнародними проєктами тісно взаємовідносини свої вистраювати. Ну і я думаю, громадські організації – це перспектива наша, це, я думаю, що це непогана ідея і що повинні вони розвиватися також на нашій території сільської ради. Обов'язково, що вони повинні підтримувати, щоб наше село розцвітало. Щоб не було маленьким посілком. Не знаю. Може, якщо б столкнулася з цим, тоді б цей питання би краще б узнала. А так я просто не знаю. Ні, я громадські організації не вважаю, що потрібно, щоб держава забезпечувала. На те вона й громадська організація. Я вважаю, що можна було б підтримати організації, які допомагають дітям з тяжкими хворобами, наприклад, ну, може, навіть не дітям, а дорослим людям. Така от зараз рак, він повсюди. Я як соціальний працівник з цим стикаюсь, тому я думаю, так, це в першу чергу.